величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав на мій канал. І сьогодні у мене буде відео у не зовсім звичному форматі. Особисто я дуже люблю готувати із м'яса птиці, і тим більше, що на своєму каналі я готую лише із м'яса домашньої, власновирощеної птиці. І тому у цьому ролику я зібрала 17 простих та дуже смачних рецептів. Думаю, що кожен зможе знайти тут для себе щось цікавеньке. Бажаю всім приємного перегляду! Тут у мене були три стегенця вагою загальною 1,5 кг, і я просто розділила їх ось на бедро і на гомілку. До речі, можна використовувати лише бедро або лише гомілку. Тут значення, в принципі, ніякого немає. Так, курочку я вже помила і злегка обсушила, і тепер приготую для неї маринад. Маринад абсолютно простий. У мисочку я вже додала 2 ложки олії столових. Олія може бути будь-яка за бажанням, головне, щоб без різкого запаху. Сюди ж додаю сіль. Сіль, звичайно, за смаком. У мене буде 1/2 чайної ложечки. Далі додаю 1/2 чайної ложечки сухого чеснику. Чайну ложечку меленої паприки. І ще додам суміш перців. Так, 1/4 чайної ложечки. І тепер все добре перемішаємо. Готованим маринадом заливаю курочку. І добре все перемішаю. Весь маринад відтру, щоб кожен шматочок був покритий. Курочку я примішала і тепер залишу буквально на хвилиночок 10-15, нехай трішечки промаринується, а я поки підготую яблука. До речі, можна залишити і надовше, можна, наприклад, із вечора зробити і вже наступного дня починати готувати. Але нічого страшного в тому не буде, якщо от 10-15 хвилиночок, смак від цього ані скільки не гірший буде. Помила я вже яблука, прибрала з них серединки і порізала ось на такі не надто тоненькі скибочки. У мене тут 4 середніх яблука. До речі, яблука потрібно брати кислі або кисло-солодкі, не солодкі. І підготувала цибулинку, одну таку невеличку, і теж порізала ось так її напівкільцями, теж не надто тонко. І далі підготую своєрідний маринад уже для яблук. Я у мисочку налила 2 столових ложки соєвого соусу. Сюди додаю 1/2 чайної ложки цукру. І додам ще 1/2 чайної ложки сухого чеснику. І добре перемішаю. Яблук я додаю цибулю. І додаю маринад. Теж потрібно все добре перемішати. Я вже підготувала собі форму, в якій запікатиму, змастила її олією і буду викладати курочку. Ще раз ось якраз перемішаю і викладаю шкіркою догори. Далі ось у проміжках між канточками курочки буду викладати яблука. Цибулею. Так, намагаюся, щоб всі проміжки були заповнені яблуками. Так, намагатися, щоб не всіма шматочками були шматочки яблук. Вся страва сформована, можна відправляти запікатися. Оскільки в мене скляна форма, то я буду ставити у холодну духовку на грів 180 градусів. Випікатиму я на режимі верх-вниз плюс конвекція. Якщо конвекції немає, нічого страшного, можна і без неї. І час запікання такої курочки приблизно 40-45 хвилин. Тобто потрібно орієнтуватися по готовності. І ще хочу сказати, що в процесі запікання цим соком, що буде виділятися, потрібно курочку періодично змащувати.
Моя страва вже абсолютно готова. Ось така курочка в мене вийшла з апетитною скориночкою і дуже-дуже багато соку. Ось тут погляньте. Тому, якщо ще ні разу не готували курочку ось таким чином, то я раджу обов'язково спробувати. Підготувала всі необхідні мені продукти, перш за все, що знадобиться гуска. Я буду використовувати частинки, я взяла такі найбільш смачні, це ніжки, грудку, і ось ще взяла плечову частинку, відкрила. Ось по вазі у мене тут 2 кілограми м'яса. Далі я вже почистила і порізала на півкільцями цибулю. Я взяла пів кілограма цибулі. В принципі, кількість цибулі – це річ індивідуальна, хтось більше, хтось менше. Але мені здається, що чим більше цибулі, тим смачніше буде. І ще знадобиться чорну сливу. У мене 200 грам я взяла, цілий, різати я його не буду. Я його просто помила, він у мене м'який. Але якщо чорнослив твердий, то я не думаю, що є сенс його заливати кип'ятком, оскільки тушкуватиметься він досить довго, тому робити, і ще раз повторю, сенсу цього я не бачу. Ну і ще знадобиться мені сіль і перець. На свою кількість я взяла 2 чайних ложки солі і пів чайної ложки чорного перцю. Можна, в принципі, додати ще якихось приправ, я нічого додавати не буду. Гуська – це птиця самодостатня, з насиченим ароматом, тому солі і перцю, я думаю, що буде цілком достатньо. Додаю сюди. І далі потрібно кожен шматочок добре натерти. Зігрілася у мене вже з олією сковорідка. До речі, олії багато не наливаю, оскільки гусочка у мене достатньо жирна, буквально 1 столова ложка. І далі буду обсмажувати всі свої шматочки. Вогонь у мене вищий в середньому, буду по декілька хвилин смажити до золотистого легкого кольору з кожної сторони. Після того, як я всі шматочки гуски посмажила у цю ж сковорідку, додаю цибулю. І, до речі, вогонь я зменшила. Буду смажити її на середньому вогні, до готовності доводити не буду. Ну так, хвилиночок 5-7, аби вона трошки пом'якшила. Підготовчі процеси я вже завершила, ну і далі буду збирати страву для тушкування. Знадобиться, знову ж таки, я буду використовувати гусятницю, можна взяти будь-яку іншу товстостінну посуду, яку можна ставити у духовку, і обов'язково, щоб до неї була кришка. Ну і далі буду викладати шматочки гуски. Я буду це робити, і ось перший шар виклала, і ось так в проміжки буду розподіляти чорнослив, так можна ще й зверху. Далі буду викладати решту шматочків. Ось ще наприкінці покладу лавровий листочок. Поверху засипаю смаженою цибулею. Закриваю свою гусятничку кришкою і буду відправляти тушкуватися. Духовку я розігріла до температури 200 градусів. І на 1 кілограм птиці приблизно час готування 50 хвилин. Але, як показує практика, що от саме в гусятниці і при тушкуванні краще все-таки брати більше часу. Тому, оскільки в мене так 2 кілограми, я для початку поставлю тушкуватися на 2 годинки 30 хвилин, ну а потім вже буду перевіряти. 2,5 годинки минуло, і мені цього часу виявилось достатньо, ось що в мене вийшло. Гусочка неймовірно ароматно пахне, і подивіться, скільки рідини вийшло, хоча я ні води, ні будь-чого іншого не додавала. Ну і виделочкою покажу, яке м'язко вийшло. Просто ідеальне, дуже м'якеньке. Ось воно просто навіть уже розпадається. Візьму інший шматочок. Ось такі неймовірні шматочки. Насправді неможливо передати цей аромат, як це смачно пахне. Тому я обов'язково раджу при нагоді приготувати, спробувати і впевнитися, наскільки це смачно. Це, власне, вирощена домашня, загальною вагою вона 3 кілограми. Я вже її, відповідно, помила,
І злегка обсушила, наскільки це можливо. До речі, перед приготуванням я ще гуску на годинку замочила у холодній воді, аби зійшла лишня кров. Далі, я ось у крилах, у гусей, хто знає, вони достатньо великі крила, я прибрала ось ці треті фаланги, оскільки, ну, в принципі, м'яса чи якихось їстівних частин там практично немає. Ну і, по-перше, це, в принципі, заважає. Плюс я вже прибирала ось ці сальні залози, які знаходяться ззаду. Це потрібно обов'язково зробити, оскільки вони можуть суттєво зіпсувати смак гуски. Ну і далі буду її маринувати. Я цього разу не буду готувати якихось маринадів. Я буду використовувати старий перевінений метод. Тобто я вже в мисочці собі змішала сіль, сушений чесник і перець. Пропорція в мене 1 чайна ложка солі, 1 чайна ложка сушеного чеснику і пів чайної ложки чорного меленого перцю. Ну і далі цією сумішю мені потрібно добре натерти гусочку, як зверху, так і зсередини. Гусочку я вже добре натерла, далі я її загорну у пакет і відправлю у холодильник маринуватися на ніч. У мене пройшло близько 12 годин і гуску я вже дістала із холодильника, переклала її на деку, на якому буду запікати. Ну і приблизно хвилиночок 15 в мене вже вона стоїть на столі. Ну, бажано, звичайно, зразу не запікати із холодильника, а все-таки дати гусці трішечки зігрітися. Ну, це, до речі, стосується не лише гуски, а й будь-якої птиці, яка буде запікатися. Краще, аби хоча б півгодинки вона трошки перед запіканням після холодильника прогрілася. Ну і оскільки у нас гуска з яблуками, то відповідно потрібно будуть яблука. В мене тут 4 яблука, 2 із них я вже порізала ось такими скибочками. Середніми, напевно. І ще 2 яблука залишили цілими, вони мені будуть потрібні трошечки пізніше. Зараз я їх відставлю. І тут я вже собі підготувала такий маринад для яблук. У мене тут 1 столова ложка меду рідкого і 2 столових ложки соєвого соусу. Ще раз трошечки перемішаю. І далі половиною цього маринаду заливаю ось ті яблука, які в мене порізані. Половину залишу і перемішаю. Яблука перемішала, і, до речі, що стосується яблук. Яблука краще брати кислі або кисло-солодкі. Яблука потрібно перемістити сюди у гусочку. Відповідно, яблука, коли перемістила, потрібно закріпити гусочку. Можна зробити це будь-яким зручним способом, зашити ниткою. Я зазвичай скріплюю звичайними зубочистками. Дістану декілька штучок. І ось так акуратно просто буду закріплювати. І я ще буду ось гусочці зв'язувати ніжки. В принципі, ну, можна цього і не робити. Але щоб був красивий вигляд після запікання, тоді краще ось так їх зв'язати, тому що після випічки гуски будуть, скажімо так, торчати лапки в різні сторони, тому що більш такий естетичний вигляд був, тому краще по можливості їх все-таки зв'язати. І ще ось тут, де шийка, я теж закріплю, щоб більш такий естетичний вигляд був. Просто ось так замотаю і зубочистками теж закріплю. Ну все, підготовчі процеси я закінчила, тепер буду відправляти гуску запікатися. Час запікання птиці розраховується 50 хвилин на 1 кілограм. В мене гуска, як я вже казала раніше, 3 кілограми, тому приблизно я буду запікати її 2,5 години. Зараз я вже розігріла духовку до 200 градусів і перші півгодини буду запікати свою гуску ось так при цій температурі. Минуло півгодини, гуску я вже перевернула на спину. Тепер беру фольгу і фольгою закрию гуску.
і потім в такому вже положенні відправляти гуську у духовку. Температуру я вже скинула до 180 градусів, і гуську я буду тепер запікати ще півтори години під фольгою. Повернуся я до тих яблук, яких я на початку відео залишала цілими. Я їх уже порізала на четвертинки і прибрала серцевинки. Шкірочку залишила. І той маринад, який я залишала половинку, додаю сюди. І далі, в принципі, процедура та сама. Потрібно яблука перемішати із маринадом. Ще півтори годинки. Далі я фольгу і гуточки прибираю. І повертаю знову до яблук. Ще раз ось так перемішаю. І просто по боках біля гуськи їх розкладу. Де є місце? І далі цим залишками маринаду, що залишився, я змащу зверху гуску. Загалом, в принципі, гуска у мене вже провела 2 години у духовці. І далі, у моєму випадку, я знову її повертаю ще на півгодинки, вже у такому вигляді. І періодично за ці півгодинки я буду змащувати гусочку зверху соком, що виділяється. Свою гуську я вже дістала із духовки, як і казала раніше, запікалася вона у мене 2,5 години. Ну і хочу сказати, що запечена гуска – це основна страва і окраса для будь-якого столу. Готувати я тушонку сьогодні буду із гуски, і ось у мене ось тут 3 тушки гусячі, я вже їх розібрала, помила обов'язково і злегка їх обсушила. І далі, що мені потрібно зробити, то це відділити м'ясо від кості. Причому відділяти м'ясо я буду разом із шкірочкою. Ну, по-перше, шкірочка у тушонці виходить дуже смачною, а по-друге, що під час приготування шкірочка ще виділяє додатковий жир, а жир, в принципі, це одна із основних складових тушонки, тому обов'язково шкірочку я залишаю. Обрізала я вже все м'ясо, я вже його ще раз добре промила. І хочу сказати стосовно ваги. Загальна вага 3 моїх гусячих тушок була 9 кг 200 грам. І на виході в мене вийшло 4 кг 800 грамів м'яса. Я ось його поділила на 2 мисочки порівну, тобто по 2 кг 400 грам, виключно для того, аби було легше і зручніше все перемішувати. Далі в кожну мисочку я буду додавати по 1,5 столових ложки солі. Звичайно, сіль за смаком. І в кожну мисочку також додаю по 1/2 чайної ложки чорного меленого перцю. Ну, тут, звичайно, теж за смаком. До речі, я не буду додавати перець горошком, духмяного перцю, як зазвичай робиться у банки, тому що я не дуже люблю, коли він потрапляє з тушонкою, коли його, наприклад, прокусиш, досить неприємні відчуття, тому я цього не роблю, я додаю перець зразу у миски. І тепер потрібно все добре перемішати. Вже собі підготувала деко, я беру деко від духовки, те, що поглибше. Застелила його пергаментом, можна фольгою, це просто коли буде готуватися тушонка, щоб якийсь жир, якщо буде скапувати, просто не бруднив деко. І підготувала собі банки. Я буду готувати у літрових банках, я їх не стерилізую, це не потрібно в цьому випадку, просто добре помила їх із харчовою содою. І тепер достатньо так втрамбовуючи буду наповняти їх м'ясом. До речі, м'ясо я ріжу ось такими не надто великими шматочками, щоб воно добре приготувалося. І мельчити теж не потрібно, щоб потім в процесі приготування, скажімо так, тушонка не перетворилася в суцільну масу, тому що ж воно все буде ще вижарюватися. І, до речі, хочу сказати ще за такий факт, що є така думка, що ось такі м'ясні тушонки, консерви потрібно готувати лише в автославі.
Я, в принципі, з цим погоджуюсь, але якщо готувати такі м'ясні заготовки, наприклад, у дуже великих кількостях, тому що для них потрібно тоді буде більше часу для зберігання, тому так, обов'язково потрібен автоклав. Але як я ось закриваю тушонку лише у 5-літрових банках, тому зберігати руками я її не планую, вона в мене хоча б до весни дотягнула, тому спосіб приготування тушонки в духовці цілком мене влаштовує. Так, наповняю я ось так добре втрамбовуючи, причому доповняю до самого верху, оскільки при готуванні вона ще осяде. М'ясо розкладене, і ось одна баночка в мене, до речі, ще залишилась неповною. Ну, в принципі, процес приготування ще все осяде, тому з цієї баночки можна буде ще порозкладати по всій інші. Так, і буду закривати. Можна, звичайно, закрити звичайними кришками, просто забрати із них резинки, але я буду використовувати фольгу. Я собі ось вже підготувала. Вона в мене достатньо тоненька, тому я буду використовувати її у два шари і ось так робити такі кришечки. Якщо фольга десь така тускенька, то в принципі можна і в один шар. Так, добре, прикрию. Далі формую наступну і так закриваю. Тушонку я буду ставити в холодну духовку, обов'язково холодну духовку. Буду включати температуру 200 градусів. І оскільки в мене літрові баночки, то я буду готувати приблизно її десь 4,5 годинки при 200 градусів. Якщо баночки будуть поменше, відповідно і часу теж потрібно поменше. Ну тут вже також треба обов'язково орієнтуватися по готовності. Минуло вже у мене близько 4,5 годин, і тушонку я вже дістала із духовки, і паралельно я вже простерилізувала кришки. Зазвичай я кришки для консервації, там для варення, для салатів заливаю просто кип'ятком, але цього разу я їх все-таки прокип'ятила декілька хвилин. Ось, і ще прокип'ятила теж ложку, якою зараз буду брати тушонку. Так, відкриваю, дивлю, що у нас тут вийшло. Ось як тушонка стушилася і осіла. І ось ця баночка, яка була в мене неповна, і зараз я з неї буду докидати якраз ось з цією ложечкою, що стерилізувала тушонку по інших банках своїх. І ще я от такий момент невеличкий упустила, що коли я готувала тушонку для відправляння у духовки, я ще додавала у кожну баночку по одному лавровому листочку. Я просто забула це показати. Так, і тепер беру свою стерилізовану ложечку і ось ці шматочки, що в мене в неповній баночці були, разом із жиром, буду розкидати по інших баночках. Ну ось все в мене, в принципі, вже готово. Ось така тушонка неймовірна в мене вийшла, дуже м'яка. Ось я думаю, що видно, наскільки вона втушилася, яка зараз вона красива. Взагалі тушонка це така універсальна річ, яка, в принципі, до всього підійде, до каші, в суп, до картоплі, навіть так просто з хлібом, це дуже-дуже смачно. Ну і оскільки я вже все тут собі розподілила, тепер мені залишиться просто прикрити кришками стерилізовані, закатати, обов'язково перевернути, накрити і залишити, аби тушонка повністю охолола. І, до речі, зберігати таку тушонку краще в холодильнику або в прохолодному місці. Ну, зазвичай я ось консервацію свою всю зберігаю у погребі. Отож, за можливості обов'язково спробуйте, приготуйте, це дуже-дуже смачно. А і взагалі це така незамінна штука, я думаю, що для перекусу просто супер. Звичайно ж, я вже підготувала крильця. Крильця я помила, і я цього разу не буду їх різати, я ось так залишу цілими. Єдине, що я забрала, це ось третю фалангу. Звичайно, при бажанні можна порізати. І злегка їх зовсім обсушила.
Крилець у мене тут кілограм, поки що відставлю і підготую маринад. В мисочку я додала одну столову ложку розтопленого меду. Головна умова – це, щоб мед був рідким. Якщо кристалізований, можна, звичайно, розігріти в мікрохвильовці. Сюди додаю кетчуп. Кетчуп, до речі, у мене домашній. Як його готувати, я вже ділилася цим рецептом. Додаю сюди 3 столових ложечки. Додаю соєвий соус 50 мг. По приправах додам часнику сушеного 1/2 чайної ложечки. Далі червоної меленої паприки 1 чайну ложечку. І додам ще приправи до курятини 1/4 чайної ложечки. Як завжди, всі приправи можна обирати на свій смак. Але ось з таким маринадом курочка виходить смачною. Точніше, криця. І тепер добре все перемішаю. Підготовленим маринадом заливаю криця. До речі, якщо недостатньо солі, звичайно ж, можна додати. Ну, я не додаю, мені достатньо і соєвого соусу. І все тепер добре перемішаю. Звичайно, можна дати трошки часу промаринуватися, а можна випікати відразу. Я, от, наприклад, сьогодні випікатиму відразу, я вже переклала їх на застелене пергаментом деко, і криця повинні лежати в один шар. Час випікання таких крилець залежатиме від того, чи домашня, чи магазинна курочка, від величини крилець, від режиму, на якому вони запікатимуться, ну і, звичайно, від можливостей духовки. Загалом від 30 до 45 хвилин час запікання займає і температура запікання 180 градусів. Свої крильця я запікатиму близько 40 хвилин, оскільки в мене курочка домашня. І випікатиму я її на режим вверх-вниз плюс конвекція. У мене вже все готово. Я хочу ще сказати, що в процесі запікання крильця я поливала соком, що виділяється. І ось така красава у мене вийшла. Неймовірний аромат. І, звичайно, що це дуже, ну просто дуже смачно. Тому обов'язково раджу приготувати та спробувати. Підготувала я собі уже качку, у мене це індокачка, і тушку я не цілу використовуватиму, а я ось уже її порізала. Причому я взяла такі самі смачні м'ясисті частинки, крильця, ніжки, і грудинку я ось так порізала на невеличкі шматочки. І далі буду її заправляти. Я собі вже підготувала сіль, часник і перець. Для моєї кількості м'яса і на мій смак у мене тут одна чайна ложка солі, одна чайна ложка часнику сушеного і 1/2 чайної ложки чорного меленого перцю. Додаю сюди і сюди ще додам 2 столових ложки соєвого соусу. Відповідно, все треба добре перемішати, аби кожен шматочок був покритим маринадом. Ну, на декілька хвилинок я качку ще відставлю. Маринувати тут не потрібно заздалегідь, буду готувати відразу і підготую інші продукти. Знадобиться мені ще цибуля і морква. Я взяла ось 3 середніх цибулинки, якщо цибуля надто велика, можна і 2 взяти. І ось таку морквинку. Далі буду нарізати. Нарізати я буду не надто тонко, цибульку ось так навпіл і потім не тонкими напівкільцями буду різати. У мене готова, я ще її так додатково трошки розібрала. І те саме стосується моркви. Її потрібно порізати теж не тонкими кільцями. Ну і всі продукти в мене готові, буду збирати страву. Що стосується посуди, в якій готувати. За краще, аби це була якась гусятниця, або казанок, або хоча б сковорідка вок. Така посуда, яку можна ставити у духовку і бажано, аби до неї була кришка. В крайньому випадку, якщо такого нічого не виявилось, то можна взяти звичайну форму для запікання і просто прикрити її фольгою потім. Все, буду складати качку, отак шматочки, в довільному абсолютно порядку. І тут же буду викладати у проміжках овочі.
Наприкінці додаю лавровий листочок. І що стосовно часу та температури приготування. Я зараз прикрию свою гусятничку кришкою, буду відправляти у розігріту до 200 градусів духовку і буду під кришкою тушкувати орієнтовно годинку 40. Ну, приблизний час запікання птиці 50 хвилин на 1 кг м'яса. Як я вже сказала, годинку 40 буду тушкувати, потім буду перевіряти. Якщо ж запікати у формі для запікання під фольгою, то за півчаса до кінця приготування можна фольгу прибрати і температуру можна скинути до 180 градусів. Щойно дістала свою качку із духовки і хочу відразу сказати, що до загального часу запікання я додала ще півгодинки. Загалом качка в духовці провела у мене 2 години і 10 хвилин. Хочу показати, що в мене вийшло. Аромат, звичайно, просто неймовірний. Ось така качечка в результаті у мене вийшла. Скільки рідини, ви бачите, хоча я зовсім нічого не додавала, ні води, ані будь-чого. Качка тушкувалася у власному соці. Смачна, ароматна, чудовий варіант для святкового столу, яка абсолютно нічим не поступатиметься традиційній качці з яблуками. Страви нам відповідно потрібна буде курочка. Курочка у мене домашня. В мене тут бедра і гомілки. Я просто стегенця порізала. Загальна вага у мене 1,5 кг. До речі, можна взяти або бедра, або лише гомілки. Це вже на вибір. Потрібно ще будуть ананаси. Ось така велика баночка. У мене тут 580 мг. Причому ананаси потрібні будуть як фрукти, так і сама рідина. І, до речі, чи вони будуть шматочками чи кільцями, це не важливо. Ось в мене вони, наприклад, кільцями. Якщо шматочками, прекрасно, різати їх не потрібно буде. Ну, якщо кільцями, то просто порізати на шматочки. І потрібна буде цибуля. Цибулі в мене ось таких дві невеличких середніх. Якщо велика, то можна взяти і одну. Ну, і відповідно, спеції, які любите, які подобаються. Для початку я хочу приготувати маринад, в якому замариную курочку. Я собі ось у мисочку додала вже 2 столових ложки соняшникової олії. Олія може бути будь-яка. Головне, щоб не було різкого запаху. Додаю сюди сіль. Сіль, звичайно, за смаком. Я сьогодні візьму 2/3 столових ложечки. Далі буду додавати мелену червону паприку. Одну чайну ложечку. Далі додам ще куркуму. Для кольору, звичайно, приблизно 1/4 чайну ложечки. Додам суміші перців, теж 1/4 чайну ложечки. Вже трішечки навіть більше. І ще чомусь мені сьогодні хочеться додати сухий мелений імбир. Я буквально ось так на кінчику чайної ложечки додаю, просто для аромату. Я думаю, що з ананасами воно буде чудово все поєднуватися. І тепер потрібно все добре перемішати. І підготовленим маринадом я заливаю м'ясо. Ну, і відповідно потрібно все добре перемішати, щоб кожен шматочок був покритий мариналом. Курочку я добре натерла спеціями і тепер кришечкою прикрию і залишу рівно на той час, поки займатимуся підготовкою всіх інших продуктів. Особливо довго маринувати тут немає сенсу ніякого. Хвилиночок 20 просто нехай постоїть. Я поставила розігріватися сковорідку, налила буквально 1 столову ложечки олії і на середньому вогні тепер курочку потрібно обсмажити з обох сторін по декілька хвилин просто до золотистого кольору. Готувати довго нічого не потрібно, просто з двох сторін, аби курочка трішечки підзалетілася. У мене вже обсмажилася, я вже виклала її у форму, в якій запікатиму. Форму я перед цим змастила буквально 1 столовою ложкою олії. І курочка, частинки маю на увазі, повинні лежати в один шар. Поки що на хвилинку залишу і повернуся до плити. У цю сковорідку, де смажила я курку, я додала ще 1 столову ложку олії і буду смажити цибулю. Цибулю я вже порізала, так, не надто великими шматочками, ну ось так, більше до мілких. І буду тепер обсмажувати на помірному вогні.
Хвилиночок 5-7, щоб цибулька трішки пом'якшала. Одразу я цибулю ще посолю. Додаю я 1/4 чайну ложечку солі, перемішаю. І все, тепер нехай смажиться, поки трішечки не стане м'якшою. До сковорідки додаю шматочки ананасів і додаю мед. Мед обов'язково повинен бути рідкий. 1 столова ложка у мене тут. Причому який мед? Квітковий, липовий, гречаний. Це абсолютно ніякого значення немає. Все добре, перемішаю. І на помірному вогні, обов'язково на помірному, щоб нічого не пригорало, не горіло, потримаю ще хвилиночки 3-4. Далі у сковорідку я додаю рідину з ананасів. В мене вийшло це по об'єму приблизно 220 мг. Перемішаю. І тепер мені потрібно просто почекати, поки все закипить. Як тільки рідина в сковорідці закипить, вогонь можна відразу вимикати. Далі нашим, можна сказати, таким імпровізованим маринадом потрібно полити курочку, розподілити рівномірно ананаси тут в проміжках між частинками. Так, намагатися, щоб і курочку полити. Ну, словом, із сковорідки все потрібно рівномірно перемістити у форму для запікання. Страву я сформувала і тепер буду відправляти запікатися. Ну, я зазвичай в скляні керамічні форми завжди ставлю у холодну духовку. Тим більше у мене духовка дуже швидко набирає нагрів, тому нічого страшного я взагалі в цьому не бачу. А взагалі розігріта духовка до температури 180 градусів. Випікаю я на режимі верх-низ плюс конвекція. Якщо конвекції немає, нічого страшного, все вийде обов'язково і без неї. Випікатиметься страва від 40 хвилин і до годинки. Ну, це все залежить, звичайно ж, від самої курочки. Я використовую домашню курочку. Зазвичай вона в мене трошки часу довше потребує на запікання. Якщо ж магазина, це буде швидше. Від величини шматочків. Якщо ось такі великі шматочки, відповідно, вони довше запікаються. Менше, звичайно, будуть менше. Звичайно, якщо з конвекцією, це теж буде швидше. Без конвекції трошечки довше. Ну і, звичайно, потрібно ж обов'язково враховувати можливості своєї духовки. Словом, готовність страви необхідно обов'язково перевіряти. Від 40 хвилин можна починати вже це робити. І ще я от в процесі запікання, ось я зазвичай змащую ще курочку зверху соком ось цим. Ну, мені так смачніше, і тоді шкірочка така більш така, наче соковитіше, апетитніше виглядає. Ну, це звичайно ж за бажанням. Отож, 180 градусів від 40 хвилин до годинки запікаємо. Ось і все, моя курочка вже абсолютно готова, запікалася вона у мене 45 хвилин. І хочу сказати, що виходить вона просто надзвичайно соковита, дуже багато смачного соусу, смачнючі ананаси і нереально смачна курочка. Ну, просто це потрібно спробувати, це неможливо описати словами, тому обов'язково приготуйте це з будь-яким гарніром. Це до святкового столу, просто, я думаю, страва буде доречна і не залишиться непоміченою на столі. Сьогодні знову курочку, знову дуже смачну. В моїй сім'ї курочку люблять і готую я страви з неї часто. І тим більше курочка у мене, власне, вирощена домашня. Ну і враховуючи те, що скоро новорічні свята, то ось такий варіант курочки чудово підійде в якості основної страви до святкового столу. Ну і, власне, продукти нам потребуються мінімальні. Перш за все, це, звичайно, сама курка, вірніше, її частини. У мене тут бедра і гомілки. Я просто стегну, в мене 2 стегна було, я їх розрізала навпіл. Можна взяти лише бедра, можна лише гомілки. Що є в наявності, можна і цілі стегна залишити. Я вже їх помила, обсушила. І зараз швиденько приготую маринад. Маринад
маринаду потрібен буде майонез. У мене майонез домашній. Я взяла на свою кількість, у мене кілограм курятини, я взяла 4 столових ложки. Далі потрібна буде цибуля. Цибуля в мене така достатньо середня, і я її просто потерла на мілкій терці. Можна і через блендер пропустити. Додаю сюди. Далі буду додавати часник. Часник пропустила через прес. У мене 6 таких достатньо великих зубчиків. Часник можна взяти на свій смак, більше-менше. Додаю сюди. Далі буду додавати гірчицю. У мене 1 столова ложка. Гірчиця в мене не гостра. Моя улюблена лимонна з медом. Також сюди додаю. Далі сюди ж буду додавати сіль. Сіль, звичайно, також за смаком. Я зовсім трішки, буквально 1/4 чайної ложечки додаю. І ще додам червоної паприки для кольору, 1 чайну ложечку. А тепер добре перемішаю. Вертаюся до курочки, підготовлений маринад, виливаю. І добре все перемішаю, щоб кожен шматочок був покритим маринадом. Далі курочці потрібен час, аби промаринуватися, мінімально 2 години, максимально годинок 12 у холодильнику. У мене минуло близько 6,5 годин і курочку я вже переклала на депо з пергаментом. І, до речі, ось ці залишки маринаду теж сюди всі додала. І ще хочу сказати такий невеличкий момент, що перед запіканням м'ясо бажано хоча б за півгодинки дістати із холодильника, аби воно трошки зігрілося і не було такого різкого перепаду температури від холодильника до духовки. Ну і тепер можна відправляти запікатися у розігріту до 180 градусів духовку, і залежно від особливості кожної духовки курочка така запікатиметься від 40 до 50 хвилин. Курочка в мене готова, час запікання у моїй духовці 45 хвилин, готується дуже просто, а виходить дуже смачно. Тому всім рекомендую приготувати. Собі м'ясо. У мене тут бедра і гомілки. Звичайно, що частини курки можуть бути будь-які абсолютно. У мене тут 2 бедра і 2 гомілки. Далі буду додавати до них сіль. Ну, звичайно, що вони вже в мене помиті. Додаю сіль, оскільки в мене тут кілограм м'яса, то я так додам, напевно, десь 2/3 чайних ложки солі. І додам чорного меленого перцю. Приблизно 1/4 чайної ложечки. Все, більш спеції я ніяких додавати не буду, якщо хочеться, звичайно, що можна додати. І потрібно далі все добре перемішати, аби розподілився перець і сіль по м'ясу. М'ясо я на хвилиночок 5-7 відставлю і тепер займуся цибулею. Цибулі нам для страви потрібно буде достатньо багато. У мене тут 0,5 кілограма цибулі. Ну, я взагалі беру співвідношення 1:2, оскільки в мене 0,5 кілограма м'яса, я беру на нього 0,5 кілограма цибулі. Далі буду її різати. Розрізаю навпіл і далі буду різати. Я не буду різати її напівкільцями ось так, а буду різати ось цієї сторони, ну, начебто такими колюстками. І не надто тонко це буду робити, приблизно десь так. У мене вже розігрівається сковорідка з олією, у мене тут 3 столових ложки, і далі я буду обсмажувати курочку. Ну і далі буду м'ясо смажити на помірному вогні, періодично перевертаючи. Мені потрібно довести курку практично до готовності. Я посмажила, воно в мене вже практично готове, і хочу сказати, що у процесі приготування я сковорідку накрила кришкою, аби курочка краще, ну і в тому числі швидше підсмажилася. Далі сюди, у цю ж сковорідку, де смажилася курочка, я викладаю всю цибулю. Відразу ж додаю цукор і сіль, перемішаю і буду смажити на тому ж таки помірному вогні до красивого такого легкого золотистого кольору. Час від часу, звичайно, треба помішувати, щоб рівномірно цибулька просмажувалася. Я ось такого красивого золотистого кольору стала і, до речі, пом'якшала. Далі, на цьому етапі я додаю паприку, 1 чайну ложку, і додаю часник. У мене 2 зубчики, я його просто подрібнила ножем. На свій смак я додаю 2 зубчика. І перемішаю. Звичайно, що часнику можна і більше додати.
перемішаю і буду далі смажити цибульку, ну ще хвилин, напевно, 7. Сковорідки я вже повернула м'ясо, далі зменшу вогонь до маленького, сковорідку прикрию зараз кришкою і буду тушкувати на малому вогні приблизно ще хвилиночок 15-20. Ось вже моя страва, ось така дуже смачна курочка із ароматною цибулькою, чудово смакуватимуть із будь-яким гарніром. Я вже підготувала, я їх помила і дуже злегка обсушила. Це в мене домашня курятина. І тут в мене вага кілограм і 100 грамів. І, звичайно, буду готувати соус. Соус самий простий, соєвий соус, 5 столових ложок. Я взяла сюди, буду додавати сушений часник. І оскільки в нас соєво-часничний соус, то я додаю так чайну ложку, напевно, чи гірку. Сюди ж я додам ще чорний мелений перець. 1/4 чайної ложечки. І сюди для смаку, для кольору і для аромату 1/2 чайної ложечки копченої паприки. Це будуть всі інгредієнти. І далі потрібно все перемішати до однорідності. Підготовленим маринадом заливаю криця. Перемішую довго, щоб кожне криця було покрито маринадом. Потрібно дати час промаринуватися. Я буду маринувати їх півгодини, ось так, при кімнатній температурі. Мені цього достатньо, в принципі, буде. Можна, звичайно, на довше залишити, але в такому випадку тоді краще прибрати їх до холодильника. Промариновані криці я вже переклала на деко. Деко я застелила пергаментом, можна використовувати і фольгу. І криці повинні лежати ось так в один шар, і щоб між ними були хоча б маленькі проміжки, щоб вони не були такою, скажімо, купою. І буду відправлятися запікатися. Духовку я розігріваю до температури 190 градусів. І запікатимуться такі криця від 30 до 40 хвилин. Все залежить від курочки, оскільки в мене курка домашня, я буду трішечки довше запікати. Ну і, звичайно, слід враховувати можливості своєї духовки. Мої крильця вже готові. Запікала я їх, оскільки в мене, як я казала, домашня курочка 40 хвилин. І ще в процесі приготування я їх декілька разів поливала соком, що виділяється. І ось така неперевершена краса в мене вийшла. Звичні продукти готуються дуже просто, швидко, а головне, що виходить дуже-дуже смачно. Тож обов'язково приготуйте та спробуйте. Нам потрібні курячі стегенці. В мене ось такі стегенці. Це в мене домашніх, власно вирощених бройлерів. Ось таких 4 стегенці у мене загальною вагою 2 кг. Тому всі розрахунки для маринаду я буду робити саме на свою кількість м'яса. Але я розповім, як розрахувати продуктів для маринаду на будь-яку кількість м'яса. І безпосередньо буду готувати маринад. До речі, є основні продукти для маринаду і є допоможні або ті, які можна використати за власним бажанням. Оскільки у нас маринад медово-гірчичний, то, звісно, основними є мед і основними є гірчиця. Також до основних відноситься олія і відноситься лимонний сік або, як у мене у даному випадку, це лимонний концентрат. Так, скільки продуктів, точніше, яку кількість продуктів нам потрібно взяти для маринаду? Оскільки я готую, як уже сказала, на 2 кілограми м'яса, тому у мене тут 4 столових ложки меду. Мед, до речі, повинен бути обов'язково рідкий. Якщо він кристалізований, його просто можна розтопити в мікрохвильовці. Отож, 4 столових ложки меду. Далі. 4 чайних ложки гірчиці. Гірчиця обов'язково повинна бути не гостра. Я для такого маринаду використовую гірчицю, яка називається лимонна з медом. Вона сюди ідеально підходить. Можна використати будь-яку, головне, щоб вона була не гіркою. Також чудово сюди підійде гірчиця в зернах.
Так, олія. Я використовуватиму сьогодні оливку, можна взяти будь-яку, головне, щоб вона була без явного такого якогось запаху. У мене тут також 4 столових ложки. Ну і за лимонний сік або концентрат скажу трішечки пізніше. Так, як розрахувати маринад для будь-якої кількості м'яса? Це дуже просто. На кожні пів кілограма м'яса нам потрібна 1 столова ложка меду, 1 столова ложка оливкової, ну, в моєму випадку олії, можна, звичайно, як я казала, взяти будь-яку, і 1 чайна ложка гірчиці. Все, розрахунок дуже простий, все інше можна додавати за своїм смаком та побажаннями. Що стосується тепер безпосередньо лимонного соку або, як у мене, концентрат. Якщо використовуватимете лимонний сік, в принципі, можна брати також 1 столову ложку соку на кожних пів кілограми м'яса. Але лимони можуть бути різні по кислості, тому я все-таки рекомендую куштувати. Додайте спочатку, наприклад, якщо використовуєте лимон, додайте, наприклад, 2 столових ложки лимонного соку, спробуйте. Маринад не повинен бути такий надто кислий. Ну, в принципі, можна за своїм бажанням, за своїм смаком відрегулювати. Оскільки в мене концентрат лимонний, він досить такий концентрований, я буду використовувати для своєї кількості 2 чайних ложечки лимонного концентрату. І тепер буду змішувати все. Додаю сюди гірчицю. Додаю сюди олію і додаю сюди лимонний концентрат, 2 чайних ложечки. Все, і поки маринад перемішаю. Коли до більш-менш однорідного стану перемішала, буду додавати всі спеції. Обов'язково солю. Я на свою кількість додам чайну ложечку солі, звичайно, солі за смаком. Далі обов'язково додам часник. Так, чайну ложечку часнику. Додам приправи до курятини, зовсім небагато. Ну, ось так, напевно, 1/4 чайної ложки. Просто для аромату. І додам суміш перців. Теж приблизно 1/4 чайної ложечки. І перемішаю. Нагадую, що всі спеції можна взяти за своїм смаком та побажаннями. Для мене ось ідеальний такий варіант, тому використовую саме їх. Все, потрібно нам тепер добре вимішати. Курячі стегна я, до речі, вже помила і обсушила паперовими рушничками. І тепер залью їх підготовленим маринадом. Потрібно добре нам розтерти. Кожне стегенце у нас було покрите маринадом. До речі, я використовую ось саме стегенця. Можна використовувати бедра, можна використовувати гомілки. Можна бедра і гомілки. Це вже по наявності, по бажанню. В будь-якому випадку це буде смачно. Стегенця я вже замаринувала, до речі, аромат уже чудовий. Тепер нам потрібно їх залишити, аби вони промаринувалися. Промариновувати можна від півгодинки і до годинок 12-14, тобто можна залишити на ніч. Ну, я сьогодні буду маринувати експрес-варіантом, тому залишу на півгодинки при кімнатній температурі. Якщо залишатимете більше, ніж на півгодинки, краще прибрати до холодильника. В цьому випадку минуло 30 хвилин і свої стегенця я вже переклала на деко, застелене пергаментом, і залишки маринаду я прилила знову у тарілочку. Тепер силіконовою кісточку поверху ще раз змащу стегенця маринадом. Стегенця я відправляю уже зарані розігріту до 200 градусів духовку. Запікати я буду приблизно 1 годину на режимі верх-низ плюс конвекція. Звичайно, можна запікати на звичайному режимі. І, до речі, ось цим маринадом, в якому у нас маринувалася курочка, я в процесі запікання кожні 20 хвилин стегенця буду змащувати. До речі, звичайно ж, час запікання орієнтовний. Краще все-таки орієнтуватися на готовність самих стегенець, ну, в моєму випадку саме стегенець, а також на можливості своєї духовки.
І ось готові вже мої стегенці. І я хочу зауважити, що запікалися вони у мене 45 хвилин. І все-таки температуру я обрала 180 градусів. Не 200, як зазначала раніше, а 180 градусів. І ось така краса у мене вийшла. І, звичайно, це дуже-дуже смачно. Тому обов'язково приготуйте, спробуйте. Тушка качки загальною вагою 2 кілограма, і я буду використовувати індокачку. Я вже її помила, наскільки це можливо, обсушила. Ось треті фаланги я обрізала. І ще обов'язково потрібно обрізати ось тут, де хвостик, ось цю сальну залозу, тому що качка тоді буде не надто приємно пахнути. І далі буду її маринувати. Підготувала я собі для початку сіль та перець. Звичайно, що це за смаком. На свою кількість я взяла 2 чайних ложки солі і пів чайної ложки перцю. І тепер буду качку цієї сумішу добре натирати, причому як зверху, так і всередині. Натопиться мед і гірчиця. Мед обов'язково повинен бути рідкий, якщо він кристалізований, то можна його розтопити в мікрохвильовці. І ще такий момент, краще обирати квітковий мед. 3 столових ложки, сюди додаю гірчицю. Гірчиця абсолютно будь-яка, головне, щоб не в зернах, тому що та, що в зернах, буде горіти. Теж 3 столових ложки додаю сюди. Перемішую. Медовою сумішу знову ж таки буде натирати качку, причому добре так. Навіть можна злегка придавити. Знову натираю добре з усіх сторін, так само і з середини. Карті потрібно дати час промаринуватися. Мінімально 2 годинки, максимально 5. Більше, аніж на 5 годин, залишати я, в принципі, не радила б. Прибираю до холодильника, форму обов'язково накрию. У моєму випадку минуло 3 години, дістала я свою качку і, до речі, перед запіканням краще все-таки її дістати хоча б за пів годинки із холодильника, аби вона трошки зігрілася і не було такого різкого перепаду температур. Переклала я її у рукав для запікання і у моєму рукаві немає отворів, тому я зубочисткою їх буду робити. Буду відправляти запікатися. Духовку я розігріваю до температури 200 градусів і перші півгодинки буду запікати при цій температурі. Далі скину до 180 і решту часу буду запікати вже при 180 градусах. До речі, час запікання птиці 50 хвилин на 1 кг ваги, оскільки в мене 2 кг качка, тому орієнтовно буду запікати годинку 40, а потім вже буду перевіряти. Свою качку я вже дістала із духовки, як зазначала раніше, запікалася вона в мене годинку 40, і останні 10 хвилин я запікала з конвекцією, розрізавши рукав, і трішки полила її соком, що виділявся. Ось така красуня в мене вийшла, справжня окраса святкового столу. Там 1,5 літра і поставила її на вогонь. Вмикнула максимальний нагрів, мені потрібно, щоб вода закипіла. І я вже ось підготувала свою качку. Нагадую, що це в мене була тушка індокачки. Перед приготуванням я її на годинку замочила в холодній воді, аби стекла вся зайва кров. І порізала на ось такі маленькі частинки порційні. В мене тут майже вся качка, я не брала лише ті частини, які більш підходять до бульйону. Там спинка, задня частинка і шийка. Так, тепер мені потрібно почекати, поки закипить вода, і опустити туди свою качку. До речі, хочу сказати, що такий спосіб, він є досить простим і універсальним. І підходить для приготування будь-якої птиці, а надто тої, яка вже не зовсім молода. Це в мене вже закипіло, і тепер я опускаю в неї шматочки качки. Так, нам зараз потрібно буде знову довести воду з качкою до кипіння. І після того, як все знову повторно закипить, ми зменшимо вогонь. Вода з качкою повторно в мене закипіла, далі я зменшую вогонь до маленького. І оця пінка, яка буде з'являтися, її потрібно прибирати. Тут зовсім трішки в мене, але все одно це краще прибрати.
Далі я закриваю качку кришкою. І так залишу на пів годинки. Качка повинна потихеньку кипіти, активно булькати, там нічого не повинно. Залишаємо так поки що на пів години. Пройшло пів годинки з того моменту, як готується моя качка, і вогонь я зменшила до мінімального. Тепер сюди я додам приблизно пів чайної ложки солі. І сюди ж я додам суміші перців, десь пів чайної ложечки. До речі, можна додати лише чорний перець, якщо у вас такого немає, або ж духмяний, або ж той і той. Так, як я сказала, вогонь я вже зменшила на мінімальний. Накриваю, ще забула додати лавровий листочок. Ось. Як я сказала, вогонь я зменшила до мінімального, накриваю кришечку і тепер залишу свою качку готуватися до повної готовності. До речі, час приготування буде залежати від того, наскільки молода або не молода була у вас птиця. Нещодавно я таким способом готувала двохрічного півня. Він був реально дубовий, його навіть було тяжко розрізати. Але після того, як я його ось так приготувала, м'ясо було м'яке. І якби я не знала, що йому 2 роки, в принципі, я про це б не догадалася. Готувала я його в загальному 4,5 години. Але так як я вже казала, що це в мене індокачка і це зовсім інша птиця, тому я думаю, що часу мені потрібно буде на це набагато менше. Як зрозуміти, що м'ясо готове? По-перше, це м'яка шкірочка і м'ясо добре відходить від кісточки. У процесі приготування я перевірятиму це. Качка вже в мене зварилася, я вже ось її витягла на тарілочку і загалом поварилася вона в мене 2,5 годинки. Тобто пів годинки до того, як я кинула спеції і ще 2 годинки після того, як спеції я вже додала. Тепер я вже поставила розігрівати сковорідку і налила сюди олію. Тепер нам потрібно нашу качечку сюди перекласти і обсмажити. Вогонь у мене більший, ніж середній, тому що нам потрібно з обох сторін. Зараз її добре обсмажити. Поки що я так це викладу. І до золотистої скоринки з обох сторін, як я вже казала, ми її обсмажимо. З однієї сторони у мене качечка обсмажилася, я перевернула її на другу сторону і тепер ще з іншої сторони хвилиночок 5 ще посмажу. Пройшло ще 5 хвилин і вогонь я зменшила на маленький. Тепер тут у мене соєвий соус 100 мг і я сюди вже додала пів чайної ложки сушеного чеснику і 1/4 чайної ложечки суміші перців. І тепер додаю сюди до нашої качки. І ось так трошки її порухаю, щоб максимально соус потрапив на всі шматочки. Ось так і потримаю ще хвилинку. Далі у цю ж місочку, де був у мене соєвий соус, я налила 2 черпачки бульйону. Ну, у мене це вийшло десь 100 мг приблизно. Бульйон то, в якому варилася качка. До речі, що хочу сказати стосовно бульйону. Бульйон дуже ароматний, смачний. Тобто його можна використати в наступному, зварити на ньому суп чи кудись додати. Взагалі можна просто заморозити. Бульйон просто супер. Так, тепер цей бульйон я виливаю до качки. Потрібно накрити нашу сковорідку кришкою. І в такому положенні залишаємо нашу качку на маленькому вогні тушкуватися приблизно хвилиночок 15. За цей час качку потрібно буде ще раз перевернути. Ось такі апетитні шматочки качки у мене в результаті вийшли. Аромат просто неперевершений, а смак – це взагалі тяжко передати словами. Це потрібно тільки спробувати. Тож обов'язково приготуйте таким методом будь-яку птицю і переконайтесь, наскільки це смачно. У мене тут була одна гусяча тушка, я вже її розібрала ось на частинки, ніжки, плечові частинки крила, і взяла, тому що
в інших частинах там, в принципі, нічого їсти в нього немає. І ось грудинку теж я відділила від кісточки і порізала її шматочками. Ті частини, які до бульйону, я брати не стала. І поставила вже розігріватися сковорідку на достатньо великому вогні. Налила буквально пів столової ложечки олії і тепер буду гусочку обсмажувати з усіх сторін швиденько на великому вогні, ще раз повторюю, до золотистого кольору. Поки я посмажила, уже переклала її у казанок, де буду тушкувати. І тепер сюди, де смажилася гусочка, вогонь я вже зменшила на помірний, викладаю цибулю. Цибулі можна брати будь-яку кількість, нарізати теж її можна так, як подобається. У мене тут 150 грам цибулі, і я ось порізала її з такими напівкільцями. До речі, окрім цибулі, можна додати ще якихось овочів, приміром, моркви або перці, якщо хочете. Ну, я чомусь, крім цибулі, більш мені не хочеться нічого додавати. Так, буду смажити цибулю. До речі, олію я вже не додавала, оскільки поки смажилась гусочка, з неї трошки підтопився жир, ось скільки його зараз є. І тепер у цьому жирку буду смажити цибулю до легкого золотистого кольору. Смажену цибульку я вже додала у казан до гусочки. Сюди ж додаю обов'язково гарячу воду, щоб не було різкого перепаду і м'ясо потім не вилося жорстким. У мене води приблизно 300 мл я додаю. Далі максимальний вогонь, накрию кастрюльку кришечкою і доведу до кипіння. Після того, як рідина в кастрюльці закипить, вогонь я зменшую на мінімальний і буду тушкувати гусочку приблизно 1 годинку. Хочу зауважити, що зараз я ані солю, ані ніяких спецій теж додавати я не буду. 1 годинку поки що залишаю тушкуватися. Так, минула годинка, як готується моя гусочка, і тепер буду її солити. Я додаю сіль, звичайно, за смаком. Я додам 1 чайну ложку, додаю чорний мелений перець. Додам лавровий лист. І ще додам одне яблучко невеличке. Я його почистила, прибрала серцевинку, шкірочку я не зчищала. І порізала ось такими невеличкими скибочками. Додаю сюди до гусочки. І все, знову закрию кришкою і знову ж таки на малому вогні буду тушкувати гуску вже до повної готовності. Час, звичайно, у кожного буде різний. Це залежить все від того, наскільки молода або ні у вас птиця. І обов'язково потрібно перевіряти, повинна бути м'якою шкірочка, і м'ясо повинно добре відходити від кістки. Моя гуска вже готова. Загалом тушкувалася вона у мене 2,5 години. І хочу сказати, що по такому методу можна приготувати не лише гуску, а й будь-яку іншу птицю. Ну і ось що в мене вийшло, ось такі шматочки. Видно, що м'ясо готове, воно ось навіть вже розпадається. Апетитні шматочки зі ароматною підливою і з будь-яким гарніром, це, звичайно, буде дуже смачно. Тут кілограм курячих крилиць, я їх уже ось поділила на фаланги. Єдине, що я не брала третю фалангу, звісно, якщо любите, можна і залишити її. У мене вони вже посолені, я додала сюди буквально 1/4 чайної ложки солі на свою кількість, оскільки я не надто люблю солене, і враховуючи те, що я зараз буду ще робити соєвий соус, мені достатньо. І перемішала. Ну, звичайно, що крильця вже були помиті. Відставлю на хвилинку і приготую соус. У мене тут 2 столових ложки соєвого соусу. Я додаю сюди 1/4 чайної ложки суміші перців. Сюди ж додам 1/4 чайної ложки сушеного імбиря. І сюди ж додам 1/4 чайної ложки хмелю сунелі. І добре все перемішаю. У мене вже розігрілась сковорідка із олією. Я налила буквально 3 столових ложечки і буду обсмажувати крильця. З обох сторін по декілька хвилин просто до золотистого кольору. З однієї
сторони крильця я вже посмажила хвилиночок 5, вже перевернула на іншу сторону і теж хвилинок 5 посмажу. До речі, смажу я на середньому вогні. Минуло у мене близько ще 5 хвилин і вогонь я трошечки зменшила. У мене це 4 із 9. Далі беру соус, який готувала, і буду поливати зверху крильця. Далі крильця я переверну на іншу сторону. Ну і далі буду готувати вже до повної її готовності. Це, звичайно, залежить від того, як курочка, оскільки в мене курочка домашня, готуватиму я її трішечки довше. І за цей час бажано перевернути крильця ще хоча б декілька разів. Загалом крильця у мене смажилися 30 хвилин і вони вже готові. Єдине, що залишилось, мені додати часник. У мене тут 3 середніх зубчика, я їх просто подрібнила ножем. І тепер зверху додаю до крилець. Звичайно, часнику можна брати або більше, або менше. Залежить від того, наскільки часник ви любите. Ну і ще ось так крильця трішечки ще порухаю. І хвилиночки 2-3 ще потримаю, і можна буде вогонь вимикати. Такі крильця у мене в результаті вийшли неймовірно ароматні і, звичайно, що дуже смачні. Взагалі готується елементарно, просто, легко, без зайвої мороки, ну і виходить дуже і дуже смачно. Ніж упевнена, що запечену курку люблять практично всі. Це взагалі така універсальна річ і в будень, і в свято. І безумовно, це завжди дуже смачно. Тому сьогодні будемо запікати курку, на мою думку, самим простим методом, без якихось грамування чи пропорцій. Все на око, все за своїм бажанням, все, що хочеться, можна додавати. Ну, звичайно, нам потрібна курка. У мене це домашня курка, бройлер вагою 3300. Так, поки її відставлю, точніше, поки не відставила, скажу, що я вже відразу її переклала в форму, у якій буду запікати, і тут же я зараз буду її маринувати. Ось тепер відставлю і буду готувати маринад. Ну, я вже казала, що можна додавати все, що хочеться, за бажанням. Так, у мене олія соняшникова. Я додала буквально, напевно, 3 столових ложечки, можливо, 4, ну, ні, 3. 3 столових ложечки. Тепер сюди буду додавати сіль. Ну, так як в мене курка достатньо така велика, то я, напевно, візьму так чайну ложечку солі. Звичайно, сіль за власним бажанням. Додам суміші перців. Так теж, я думаю, трошечки більше, ніж 1/4 чайної ложки. Так, далі. Із приправ у мене приправа копчена паприка, чайну ложку додаю. Далі додаю обов'язково часник, часника так побільше, чайну ложечку і ось ще трішечки. Далі додам приправу до курятини, це така вже збалансована приправа з багатьма спеціями, теж одну чайну ложечку. І для кольору я додам куркуми, буквально 1/4 чайної ложечки. Все, по спеціях у мене буде все, і потрібно все добре перемішати. Зазначаю, що, звичайно, всі спеції за своїм бажанням, смаком та якимось вподобанням. І тепер підготовлений маринад я виливаю на курку. І тепер мені треба його рівномірно розподілити по всій тушці. Це стосується як і зверху, так і добре помастити курочку із середини. Після того, як я курку добре натерла спеціями, звичайно, їй потрібен час, щоб промаринуватися. В ідеалі краще залишити на ніч, зазвичай я так і роблю, я ось з вечора мариную, зараз відправлю до холодильника і вже завтра зранку буду готувати. Але якщо у вас такого часу немає, то дайте постояти курці хоча б 2 годинки. У холодильнику, звичайно, форму потрібно накрити.
В моєму випадку минула уже ніч, і курочку я дістала із холодильника. Причому стоїть вона у мене ось так на столі при кімнатній температурі уже півгодинки. Краще все-таки перед запіканням птицю діставати хоча б за півгодинки перед тим, аби вона трішечки зігрілася і не було такого різкого переходу температур від холодильника до духовки. Буду готувати її до випічки. Так, я ось оці криця... фаланги, точніше, ось ці треті фаланги в крицях, я завжди їх замотую перед запіканням фольгою, аби вони не пригорали. Тому що ця частина курочки, вона досить швидко починає горіти. Взагалі, в принципі, їх можна взагалі відрізати, але щоб такий більш естетичний вигляд у курочки був, я їх залишаю. Все. Так. І тепер, оскільки в мене курочка досить велика, я буду форму накривати фольгою. І що стосовно випікання. Так як я вже сказала, що курка в мене 3300, я буду запікати її близько 3 годин. Ну, орієнтовно на 1 кілограм птиці десь відводиться 50 хвилин запікання. Тому ось на мою вагу я буду запікати приблизно 3 години. Запікатиму я на режимі вверх-вниз плюс конвекція. Звичайно, можна запікати на звичному режимі. І ще, в процесі запікання я курочку буду періодично перевертати, щоб вона рівномірно пропікалася з усіх сторін. А і також періодично буду поливати її соком, який буде виділятися, щоб була така гарна рум'яна скоринка. І ще такий момент, у мене курочка запікатиметься ось такі скляні форми. Я ніколи не ставлю скляні форми чи керамічні у розігріту духовку. Я завжди ставлю у холодну. Тому зараз буду відправляти курочку у холодну духовку. Включаю температуру 180 градусів і запікатиму близько 3 годин. Звичайно, буду готовність перевіряти. Ну і якщо курочка, звичайно, меншого розміру, відповідно, і часу потрібно буде набагато менше. Фольгою курку я накрила, відправляю запікатися. І ще такий момент забула сказати, що в принципі фольгою закривати зовсім не обов'язково. Я це роблю через те, що в мене досить велика вага курочки, і я вже хочу, щоб воно в мене точно все пропеклося. Тому під фольгою при температурі 180 градусів я запікатиму близько 40 хвилин, потім відповідно фольгу зніму, і буде вже час, що залишився, запікати без неї. Курочка вже готова і запікалася вона у мене 2,5 години. Аромат, звичайно, просто чудовий. Курочка вийшла неймовірно соковита. Ось я її ось так порухаю. І вона от буквально вже просто розпадається. І безумовно, це дуже-дуже смачно. Сьогодні дуже смачну страву і відповідно мені потрібна для неї курка. Це може бути будь-які частинки, бедра, гомілки, крильця, будь-що, що є в наявності. Єдине, що б я не радила використовувати, це все-таки куряче філе. Ну, я вважаю, що його краще залишити для іншого рецепту. У мене тут мікс, бедра, крильця. І десь ще тут в мене є гомілки. Ну, загалом у мене тут 3 бедра, 3 гомілки і 2 крила. Загальна вага у мене 1,7 кг, це в мене домашня курятина. Відповідно, нам потрібна ще буде цибуля. Цибульки у мене тут 2 середніх таких головки. Я їх вже порізала напівкільцями, ось так, як видно, не досить мілко, більш, напевно, до середнього. Якщо буде велика цибулька, можна взяти і одну. Курка в мене вже помита і обсушена, і буду готувати до неї я маринад. Майонез. У мене тут 5 столових ложок. Ну, як я розраховую? Ну, я приблизно на 1 кг ваги беру 3-4 столових ложки майонезу. Майонез у мене домашній, на оливковій олії. Як його готувати, я показала в одному із своїх відео, залишу силочку. І потрібен ще соєвий соус. Соєвого соусу, ну, приблизно та сама кількість, 3-4 столових ложки на 1 кілограм ваги. У мене тут 5 столових ложок, як я сказала, майонезу і 6 столових ложок соєвого соусу. Додаю сюди. І ще потрібна буде приправа до шашлику, будь-яка, яка є в наявності.
я додаю одну чайну ложку також з гіркою. До речі, якщо немає приправи до шашлику, можна замінити на приправу до курки. Теж досить непогано вийде. І все потрібно мені тепер перемішати. Я вже підготувала. Тепер до курки додаю порізану цибулю. І вливаю весь маринад. Ну і відповідно все потрібно добре вимішати. Все добре перемішала. Тепер свою каструльку я накрию кришечкою і відправлю у холодильник маринуватися. Зазвичай я мариную ніч. І за краще було б саме залишати на ніч. Але якщо такого часу немає, то хоча б 2 годинки нехай промаринується у холодильнику. М'ясо в мене уже промаринувалося, і я його витягла прямо у кастрюльки. Ось воно в мене простояло хвилиночок 20 на столі, просто у кухні, аби не було різкого перепаду від холодильника до духовки. І я вже ось його виклала на деко. Деко застелила пергаментом, можна застелити і фольгою. І обов'язково, щоб між шматочками м'яса були проміжки. До речі, виклала я повністю все із залишком маринаду, із цибулею, ось так я його розподілила. Далі буду відправляти запікати. У розігріту до 180 градусів духовку орієнтовно на 1 годину. Ну, звичайно, краще орієнтуватися на готовність самого м'яса, ну і, звичайно, на можливості своєї духовки. І ще у процесі можна м'ясо буде поливати з цим соком, що буде виділятися під час запікання. Така красива курочка в мене в результаті вийшла. До речі, поки вона готується, аромат стоїть просто неперевершений. І за смаком вона дуже, ну просто дуже схожа на ту, якби ми її готували на мангалі.